Коротше, в мене тут в чатику питались про сетап. Я так розумію про залізяки. Зараз все покажу, розкажу в двох словах. Так, база. База насправді Moza R5 Bundle. Єдине, що ця накладочка замість кругляша. Прекрасний, дивіться, прекрасний килимок. Знаєте, для кухні, для того, щоб педальки базові не їздили. Моніторчик чудовий, 23 дюйма, шпіха. Улюблений моніторчик, тому що він, тут стоїть, дивіться, отак от класно стоїть. У нього ніжка охрененна, туди топово все залазить. Ну і найкраще крісло Made in Epicenter. У вас в ньому завжди буде боліти все, що може боліти, незважаючи на те, що воно обкладено подушками з Аврори. Якось так.